Doctor. Ну, чого ти боїшся? Вона все ці гришки ліпила. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи. Tu sei la badante. La badante. Hai capito? Sì, signore. Їхала в Італію одна жінка, а повернулася друга. Darina, perché non ti siedi con noi? No, grazie. Siediti. Siediti, accomodati. Можна мені аборт? Гроші в мене є. Аборт. Вони по тих Італіях казано, що роблять? А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужики. Добре було тут жити на моїй євро, так? Ти в цьому винен. Ти тут все зробив. Який ти після цього мужик? Maria Ledarina, nostra badante. La badante. Darinka, pronto? Sono Alessandro. Mi senti? Io non posso. Non posso, Alessandro.